малюнки, каша та яскраві костюми. У Харкові відкрився Вертеп Фест 2019. Це зимовий фестиваль колядок, який започаткували в місті 3 роки тому. А цього року він став не просто всеукраїнським, а й міжнародним. До нього долучилися ще 3 країни. Як усе було, бачила Ірина Антонюк. Таких щедрівників на вулицях Харкова повно, розважають перехожих не тільки піснями, а й постановками. До Харкова з'їхалося близько 100 колективів з усієї країни. Колядуватимуть і співатимуть усі вихідні. Оцей вертеп із Лисичанська, що на Луганщині. Це наша козочка. Робилась, бачите, з чого. Все, що було вдома, все от вийшло отакою. Це наші ангели. Теж надихнуло нас отак от. І вийшло отакі, ось такі крильця. Оце... Нічого не узнаєте? Рушнички, які перетворюються у фартушки. Юбочки теж ми самі робили. Ми все робимо оцими ручечками. А щоб артисти не змерзли, організатори Вертепфесту пригощають їх гарячим чаєм та кашею. Каша польова, пшеняна, з м'ясом. Всіх кормимо бажаючи. На десерт куття. Її приготувала сама губернаторка. Допомагали діти. Щоб солодкий був, ну давай. Потрібно трохи попрацювати. Давай. Супер. Так. Є. Давай. Все. А тепер ми вимішуємо все. Серце України б'ється саме тут, на Харківщині, у ці дні. І я впевнена, що воно достатньо велике для того, щоб цим добром, радістю і єдністю поділитися з усіма українцями. Це надає можливість об'єднувати Схід і Захід, ділитися своїми надбаннями. А на культурних особливостях дуже гарно об'єднувати людей. Сьогодні в Україні потрібно єднатися для того, щоб єднати зусилля, направлені на розвиток. Цього року до Харківського фестивалю долучилися представники 30 українських міст і ще 5 країн. Домовились одночасно заспівати колядку, нова радість стала. Ми сподіваємось, що оцей одночасний спів, він об'єднає всіх українців і тих, хто підтримують українців. І що ця спільна коляда, цей український спів, він зробить такий як купол добра, любові і миру і підтримає всіх тих, хто підтримує Україну, де б вони не знаходилися в світі. Ірина Антонюк, Андрій Руденков. Сьогодні канал «Україна».